Так само я зараз розпочну пряму трансляцію на Facebook, на сторінку події. Пряма трансляція розпочалася, і я відкриваю зустріч. Вітання усім і дякую, хто доєднався до нас сьогодні. Мене звати Лариса Білоус. Я є заступницею голови Едмонтонського осередку наукового товариства імені Шевченка в Канаді. І наша зустріч буде тривати приблизно годину. Наприкінці всі присутні зможуть задати питання або прокоментувати, що вони вважають за потрібне. Для цього, будь ласка, підніміть руку або напишіть своє питання у чаті. І я також хотіла би попросити по можливості уникати довгих питань і вступних коментарів, щоб усім вистачило часу. Сьогоднішня зустріч є частиною проекту, який розпочало наукове товариство імені Шевченка, Едмонтонський осередок. Це «Війна та науковці. Голоси з України». Метою проекту є налагодження контактів із українськими науковцями, які зараз знаходяться у вкрай скрутному становищі, щоб зробити їх досвід війни і біженства почутим якомога більшою аудиторією. І ця ініціатива має за мету показати війну як гуманітарну, освітню, культурну катастрофу крізь множинні призми життя людей і, перш за все, науковців та інтелектуалів. Організатори проєкту впевнені, що такі інтерв'ю, розмови з інтелектуалами, які знаходяться зараз в Україні або були змушені покинути її у зв'язку з війною, приверне увагу широкої публіки до війни в Україні і буде сприяти поширенню інформації та створенню допомогових проєктів. Крім цього, такі публічні бесіди є свідченнями про досвід війни, які у майбутньому можуть бути використані науковцями, які займаються дотичними темами та збереженням пам'яті про цю трагічну сторінку української історії. І сьогодні ми матимемо розмову із Анною Вовченко, літературною перекладачкою, членкиною українського пен-клубу, Роксоляною Свято, теж перекладачкою та літературною критикинею, а також Юлією Півторак, культурологиною та старшою викладачкою кафедри культурології Українського католицького університету у Львові. І розпочинаючи бесіду, моє перше питання буде для наших учасників. Чи не могли б ви розказати, де ви зараз знаходитеся, чим займаєтеся і чим живете, власне, цими складними днями? Можете вирішити між собою, хто, можливо, розпочне? Роксоляна? Окей. Доброго дня чи доброго ранку. Я знаю, що вас ранок. Ну, власне, я зараз у Львові, хоча сама я мешкаю в Києві. Та Львів для мене, я можу сказати, що я, в принципі, в такому досить привілейованому становищі, тому що Львів – це моє друге рідне місто. Я мала куди приїхати і, ну, в
принципі, я не вважаю, що я є такою аж надто постраждалою, власне, я і моя родина, тобто ми всі цілі, всі збережені. Переїхати я насправді не дуже хотіла кудись їхати, я сподівалася, що можна буде лишитися в Києві, але через родинні обставини, тобто, ми, здається, на 9-й чи на 10-й день приїхали до Львова. І, власне, майже весь перший місяць у мене був такий адаптаційний, тобто я не могла своєю звичною діяльністю займатися, так, і зараз вже десь якийсь, скажімо, перший тиждень, коли я починаю потрошки повертатися в якийсь звичніший режим роботи, хоча, звичайно, що це інша трошки діяльність, але я думаю, що ми ще про це далі скажемо. Юлія? Тоді я продовжу. Голос зі Львова. Мені не довелося змінювати свого місця розміщення, мого робочого місця. Моєю основною діяльністю є викладацька діяльність. І, власне, цей перший місяць був присвячений тому, щоб не розгубити студентів, особливо тих, які останні роки школярства, яких прийшлися на роки пандемії, і перший рік навчання на війну, і а також тих, чи випускний рік припав, власне, на війну. Тобто це більш такі терапевтично переклички і намагання підтримати один одного. І вже з останніх, здається, 2 тижні ми переходимо на повнометражний наш розклад, повертаємося до повного обсягу навчання. Але моє робоче місце це робочим столом, таким, як було, так і закінчилось. Я просто бачу, як змінюються ці записи в таблицях, де тепер знаходяться мої студенти і студентки, як їм доводиться кудись переміщатися. І от, власне, в такій діяльності пройшов цей перший місяць. Доброго дня всім, доброго ранку тим, хто в Канаді, доброго вечора тим, хто в Україні. Я в Києві, я вирішила нікуди не їхати, я залишилася вдома. Власне, я зараз перебуваю вдома. Моє так само робоче місце, як у Юлії, лишилося незмінне за моїм столом. Я мусила дещо змінити життєвий ритм через те, що першими днями я опинилася, власне, в тому районі, який був доволі загрожений. Він перебував трохи під обстрілами. Неподалік від мого будинку були трохи зафіксовані танки. І через це довелося дещо змінити усталений такий стиль життя, дещо зібратися, згрупуватися і дещо поступитися звичною своєю розслабленістю, яку я собі досі могла дозволити як фрілансерка. Зараз я переважно займаюся волонтерськими перекладацькими проектами, які дотичні до теми війни, дотичні до комунікації на англо- та іспаномовні аудиторії щодо того, що в нас відбувається і як ми даємо з цим раду. Але загалом зовні може видатися, що спосіб життя лишився незмінним, але це тільки зовні. Ну так, я лише собі можу уявити, що відчувають люди, які, як Анна, зараз знаходяться у Києві в безпосередній близькості до бойових дій. Тому що, ну, я не можу порівняти це з тим, як люди, які в Канаді просто читають новини, і нам страшно. Тому
Так, це все... До цього швидко звикаєш, насправді. Тобто в якийсь момент я, коли були новини, що десь за два квартали від мого будинку впав уламок снаряду, я пам'ятаю, що я навіть нічого особливого не відчула. Ну, тобто я це собі зафіксувала і все. А перші кілька днів були напружені. А потім якось організм адаптувався. Ну, а зараз уже, коли в Києві ситуація трохи полегшилася, і ми трохи можемо видихнути. А чи можу я вас запитати, як ви дізналися, що Росія розпочала війну 24 лютого? Тому що це все сталося дуже зранку. Я особисто я пам'ятаю, я з Канади писала мамі десь одразу, бо прочитала це в англомовних новинах, і мама ще спала, і вона не могла повірити, що це відбувається, і казала, що, ну, напевно, я щось не так зрозуміла. От чи могли б ви поділитися своїм досвідом, як це сталося для вас? Ви можете в довільному порядку або відповідати, або в тому, якому розпочали. Давайте, може, я тоді буду так вже впорядковано. Ну, власне, я належу до тих параноїків, які від початку розуміли, що це не уникне. І я ще якось, коли Путін свою цю промову, в якій він визнав ДНР, ЛНР, я не слухала, тому що я слухати це не можу, так, але я тоді стежила в прямому ефірі, тобто всі тези, які виписували, тобто я тоді вже... В мене так тоді, я чітко пам'ятаю, тремтіли руки, тобто в мене було відчуття, що це до цього рухається. От, і в мене є якась така була інтуїція, чи я не знаю що, тобто я десь хвилин за 15-20 до того, як цей напад почався, я прокинулася, і в мене вже так останні ночі були такі тривожні, тобто весь час ти там скролиш якісь новини в Телеграмі або в чому. І я просто відкрила новини, дивлюся все спокійно, думаю, ну, знову, значить, що я себе накрутила, треба заспокоїтися. І тут раптом один канал, який я знаю, тобто це веде один хлопець з Могилянки, тобто він закінчив Могилянку, він завжди моніторить ці новини, я знаю, що він дуже оперативно реагує на щось таке найважливіше. І раптом з'являється новина, що небо над Україною закрили, флайт-радар, там останній цей літак. Ну, і потім і в мене вже все так зразу всередині поплило, тобто я зрозуміла, що це вже зараз от. І через 5 хвилин була інформація про те, що Путін має якусь там, значить, надзвичайну термінову промову. От і я вже тоді все зрозуміла. І потім я вже відкрила в Фейсбук і бачила це все в живому ефірі. Тобто, як люди там писали, що вибухи там десь там чути в оболоні, ще десь там в моєму районі було чути не відразу, але потім, тобто я вже знала, що це відбувається. Ну і просто вже потім, коли я почула вибух, я зрозуміла, що це. Ну, тобто це було десь так, а потім все злилося в якусь таку одну масу, і перший, мабуть, тиждень, це взагалі, тобто це був один день, ти нічого не міг, ну, ти не їв, не спав, нічого не розумів, і просто це здавалося, що вже апокаліпсис, але ти чомусь далі живеш, от, і не зрозуміло, чому ти за всім цим досі спостерігаєш. Це так було в моєму випадку. Ну, так, життя встриває далі, але... З дуже збитим ритмом. Юлія, будь ласка. Я тоді продовжу. Я була серед тих людей, які до останнього не вірили, що щось буде. І я прокинулась зранку від сирени. Я ніколи не чула такого звуку в нашому просторі звуковому міста. Це для мене було вперше, але я знала теоретично, що може означати сирена. І тоді я пішла на кухню, де моя мама вже встигла увімкнути українське радіо. У нас на кухні досі є українське радіо, і там уже в класичних традиціях фільмів про війну була інформація. Ось так це виглядало. Ну і потім обстріли в перший день вже були по багатьох місцях, і в Львівській області, це в Новому Калинові теж був обстріл. Ну, якби в перший день, я думаю, всіх цей перший ранок пройшов таким чином, обдзвонюєш там знайомих і рідних. Ну і далі цей такий довгий день. Так, дуже схожий, про Солану описувала. Так, у мене якось сталося трохи дивно, мені навіть дивно це переповідати,
Але, ну, по-перше, я так само, як і Роксоляна, я знала, що війна буде. Власне, я знала, що вона буде і що вона не уникне Києва ще, мабуть, до початку війни в 2014 році. Я була свідома того, що щось буде. І відколи Росія окупувала Крим і частину Донбасу, я вже розуміла, що питання повномасштабного вторгнення – це лише питання часу. Але я якось до останнього думала, що це, мабуть, буде позиційна війна на Сході, ну, що там буде якось все загострюватися, там буде важче, ніж було досі. Але, ну, хоча всі, звісно, знали, що війська зосереджені вздовж усього кордону, але якось чомусь я сподівалася, що поки що обмежиться тільки сходом. І 24 лютого я пам'ятаю, що я прокинулася від звуків, потім уже, коли всі навчилися розрізняти, що це працювала наша протиповітряна оборона, ну, словом, греміло, вибухало. Я прокинулася від цих звуків, подумала, що, ага, значить, це вже почалася війна, і лягла далі спати. Я заснула, потім в 7-й ранку мені подзвонила моя подруга, яка жила в селі під Києвом, і спитала, як у мене справи. Я зрозуміла вже, чому вона питає, точно зрозуміла, і сказала, що ми живі. Ну, вона так повідомила, що вони ховаються в укритті. І від цього, ну, відтоді я вже не спала. І хоча перший тиждень якось я, видно так, організм дуже мобілізувався, я навчилася засинати буквально за кілька секунд. І, ну, очевидно, так я економила нервову і фізичну енергію. Але оцей перший день, який тривав, мабуть, тижні два, почався ось так, якось з одного боку дуже спокійно, з другого боку зараз я вже розумію, наскільки я була всередині стиснута і напружена. Власне, тут я хотіла би перейти до того питання, як, наскільки ситуація війни, переживання пов'язані з війною, зі зміною у повсякденні, в якихось таких дуже простих речах, власне, як вони позначилися на вашому розумінні ролі інтелектуалів, ролі науковців у житті суспільства? Як ви бачите те, чим ви займаєтеся, наскільки це потрібно? Тому що те, що я чула часто, це що науковці, власне, втрачають такий якийсь як драйв до роботи, тому що воно виглядає вже їм якось не таким потрібним, не таким значущим у порівнянні з тим, що відбувається довкола, і часто люди переключаються вже на виключно волонтерську діяльність, або, тобто, дуже змінюють те, чим вони займаються зазвичай. Як для вас це сприймається? Тоді знову я почну. Ну, насправді, перші два тижні у мене взагалі, ну, може, днів 10, напевно, у мене взагалі не стояло якісь там роздуми про інтелектуалів, тобто, ну, не було взагалі цього ніде в голові. До науковців я себе хіба так дуже умовно можу віднести, як людина, яка не дописала дисертації, та, але, тобто, ну, з літературознавством, там, скажімо, це все трошки пов'язано. Але, звичайно, що це є, ну, війна, скажімо, ну, вона просто ці всі ролі, мені здається, на якийсь період точно нівелювала. І я пам'ятаю, що до того моменту, власне, поки ми добралися до Львова, це було якесь таке питання,
Ну, тобто це взагалі ці питання мене не хвилювали. Але коли вже з'явилася можливість якось видихнути, ну, крім того, що було дійсно це таке дуже важке відчуття провини перед собою, та, тому що я не хотіла їхати з Києва, і це була великою мірою вимушена поїздка, то я, коли їхала, я думала, що чим я можу максимально допомогти. Я знаю, що до Львова дуже багато людей приїхали, всі включилися, власне, в таку якусь фізичну волонтерську роботу. І мене мій друг з Німеччини, він мене переконував, що ти спробуй, ну, тобто, окей, там, допомагай, що ти можеш, але спробуй якимось чином включитися в інформаційну війну. І я пам'ятаю це відчуття, що треба щось робити, треба писати, а ти не можеш нічого писати. І я тільки на другий тиждень через свою подругу з Індії, це взагалі якийсь такий дуже дивний для мене досвід, я написала просто таку колонку, тому що вона каже, у нас є газета в Мумбаї, яка має там якийсь наклад 4 мільйони чи щось таке, от напиши, нам потрібен голос якийсь з України. І я розумію, тобто, а і паралельно ще йшли якісь такі новини про те, що Індія там займає якусь таку достатньо проросійську позицію, і що це, і я розумію, що це, ну, в той момент, от я пам'ятаю чітко це відчуття якогось безсилля і абсурду, що ти ніби пишеш колонку, а воно, ну, воно нічого не дасть. Тобто я як останні роки в мене переважно функція така або дійсно перекладачка, тобто як літературна перекладачка, або скажімо, щось там як літературна критикиня, та, тобто і от ця функція моя звична, вона взагалі тут зараз, ну, ну, ні до чого, так? Тобто тому що перекладати щось українською, ну, немає власне такої потреби. Загально ліпше перекладати іноземними мовами. І я цю колонку, пам'ятаю, написала, і, можливо, вона мені вдалося її написати саме тому, що я її написала англійською, тому що в мене була якась ця можливість дистанціюватися, тому що після того я пробувала щось писати українською про війну, і в мене нічого не вийшло. І та, я бачу, що я так не прямо відповідаю, Лариса, на твоє запитання, а от, власне, в мене після того було ще десь, може, тиждень-два, коли я взагалі не могла цим всім займатися, нічого писати, перекладати тільки якусь таку, ну, власне, якісь там інформаційні повідомлення, що теж пов'язане з війною, але це більше така робота йшла на механічному рівні. І зараз я теж вже намагаюся, і до мене якісь є плани щодо деяких статей, теж пов'язаних з війною, а не власне з тими проектами, які я починала перед війною, звичайно ж. І є якісь проекти перекладацькі нові, які теж пов'язані більше з війною. І я не знаю, тобто в мене насправді зараз немає цього відчуття якогось вже такого відчаю, як тоді. Тобто мені здається, що наша робота, наша функція дуже потрібна. Тобто навіть якщо ми зараз переключаємося на щось інше, ми все одно можемо бути корисні в тій ролі, яку ми зараз собі знайдемо. Чи ми там будемо сітки плести з одного боку, чи ми там будемо перекладати. Тобто я, наприклад, вперше в житті мала досвід якогось усного перекладу для групи. Тобто я взагалі не думала, що вона таке психологічно здатна. Так? Але ну, тобто ці всі речі, мені здається, що навіть якщо вони будуть мати якусь мінімальну користь, вони все одно важливі. І важливо, мабуть, все-таки намагатися знайти те місце зараз, в якому ти будеш відчувати, що ти щось робиш. Тобто, щоб в тебе в самої було це відчуття, що це комусь, хоча б кільком людям корисне. І я от пам'ятаю, знову це повернуся до цієї колонки для газети в Мумбаї. Вони якимось чином вони попросили в мене мейл, і я не розуміла, я його дала, звичайно, а потім мені десь впродовж двох тижнів індуси писали слова підтримки. Тобто, ну, це якоюсь такою ламаною англійською. І я пам'ятаю, що це було дуже, ну, не просто зворушливо, та це було якось, ну, коли я отримала перші там 5 повідомлень, чи скільки в мене взагалі, ну, я не могла плакати, але в мене було якесь таке відчуття дуже глибокої якогось такого, ну, і зворушення, та, і якоїсь такої сили від того, що люди десь там це прочитали, можливо, воно ні на що не вплинуло, звичайно, що воно не вплинуло ні на яку там політичну опозицію, ні на що, але тобто, є вже там люди, які це прочитали, які тобі кажуть, ви прекрасні і ви обов'язково переможете, ми в вас віримо, ми за вами стежимо. Ти розумієш, що це все такі ніби, може, і банальні речі, але вони дуже-дуже підтримують. І потім, може, ту підтримку, яку ти отримуєш з того, ти можеш якимось чином конвертувати в свою наступну діяльність, та, і тому мені здається, що ми всі потрібні, і більше того, мені здається, що ця війна, оскільки вона вже зрозуміла, що буде затягуватися, що ми в своїх ролях, кожен в своїй ролі, ми будемо ще потрібніші, тому що нам прийдеться перебудуватися, тобто ми вже почали перебудовуватися, але ми повинні, ну, власне, ці нові ролі брати і розуміти, що ми тепер повинні більше якось стратегічно думати на те,
не тільки якось, тобто я для себе, наприклад, розумію, що важливо не тільки думати про якісь там свої кар'єри, тобто, ну, це кар'єра взагалі звучить зараз по-дурному, та, але те, що ти можеш зробити такого, щоб якимось чином змінити і позицію українську, так, тобто долучитися на тому фронті, де це буде потрібно. Власне, йдеться про сприйняття України і українців, наскільки вони міняються, наскільки українські інтелектуали, їх робота зараз важлива в правильній подачі того, що відбувається в Україні, подачі інформації про Україну, про українську культуру, про українську історію, ну тобто всебічне висвітлення українського життя. Юлія, я знаю, що у тебе дещо інший профіль діяльності, тому що ти також викладачка, тому... Та, я якби це основна моя діяльність, і тому мої творчі проекти формулюються так, як навчальні курси. І, власне, ти сказала про українську культуру, і це дійсно те, про що от я говорила зі своїми колегами останній місяць, напевно, так, це був той курс, який я зі своєю колегою розробила і викладала для, ну, багатьох студентів УКУ, і він так і називався «Українська культура», бо ви, напевно, пам'ятаєте, хто навчався в Україні. Це колись була частина загальноосвітньої програми, нам дали більше свободи для її розробки, ми... нам здавалося, що ми робимо все найкраще, і коли почалась війна, в мене було таке от відчуття, боже, я не дала їм ніякої зброї. Наш курс весь був центрований навколо того, яка Україна багатомовна, багатоетнічна, багатокультурна, багатоконфесійна, як ми можемо знайти способи взаємодії, яке це все там різне, як ми можемо, як ми тут всі живемо разом, і в нас не було взагалі жодної теми, пов'язаної з репресіями, з війною, з цим всім, бо мені здавалося, що це вже не на часі, що ми вже ці теми проговорили, більше цьому поколінню природньо не треба про це більше говорити, їм достатньо в школі вже сказали, вони йдуть світле майбутнє умовно. І тут починаються ось такі речі, і наступного року, напевно, будемо повертатися до цього курсу, і є вже плани, ну, дещо змінити його. Звичайно, це якби для українських студентів, тут не йдеться про комунікацію назовні, але, власне, це покоління значно вільніше, воно володіє мовами, воно спілкується між культурами, онлайн, офлайн, вони знаходять проекти і так далі, їм це значно простіше, і мені здається, що вони в природній спосіб це використають на краще. Але тих інтелектуалів, які йдуть плести сітки і так далі, я дуже добре розумію, тому що це, напевно, перший якийсь такий рух, що якби тепер моя оця така діяльність, вона дуже слабка, так? Ми ніби дуже слабкі, наше поле інертне, там ми думаємо і формулюємо дуже довго, і невідомо, як ще це, хто буде і далі сприймати, але саме оці... Ну, це як агрікультура, так, як садіння якихось зерен, і пізніше ці зерна, можуть вирости дубами. Ну, тобто через те, що це наша діяльність не дає безпосереднього результату, може бути такий, якби, знеохочення до неї спочатку. І, звичайно, це такі мої думки відносно цього і плани на майбутнє. Ще крім того, теж я, як і Роксолана, не дописала дисертацію, бо мені також здавалося, я писала її про мистецтвознавчу критику в 30-х, і мені здавалося, що там уже теж більше нічого додати, ці теми репресії і так далі більше не потрібні. То тепер мені здається, що я таки повернуся до цієї теми і таки дороблю її. Така у мене з'явилася. Принаймні, я вважаю, що це позитивне зрушення. Дисертацію потрібно дописати. Анна, будь ласка. Я взагалі не є і ніколи, власне, не була науковицею. Інтелектуалкою, не те, щоб охоче могла себе назвати, я літературна перекладачка, мені здається, що цей фах доволі ремісницький, але щодо того, як я почуваюся під час війни, то я, наприклад, можу це зіставити з досвідом січня 2014 року, коли я перебувала на Майдані, зокрема, як фіксерка при закордонних журналістах.
Я, ну, у мене якось так виходить така закономірність, що коли я працюю з вікторіанською літературою, в Києві починає відбуватися щось, значить, вкрай до неї протилежне і за настроєм, і за реальністю. Словом, коли я перекладала Люсі Монтгомері в Києві, почалася Революція Гідності. Зараз я працювала з Еммою Джейн Остін, почалася війна. Ну і у мене навіть не стояло питання щодо того, де мені буде місце і чи буде мені місце взагалі. Тобто я розуміла, що я вже була до цього готова після Майдану. Я розуміла, що зараз мою роботу доведеться відкласти. І це добре, що скажімо, що добре, що я можу спокійно прийняти те, що зараз мені доведеться стати кимось зовсім іншим, почати говорити зовсім іншою мовою в усіх розуміннях, тому що так само, як Роксоляні, мені дуже важко говорити зараз українською. І я зловила себе на тому, що висловитися я можу краще англійською, тому що я можу ніби так само трохи сторонитися і поглянути на всю цю нашу ситуацію збоку. І через це я ніби задовольняю таку потребу і в професійну, і професійну потребу, і суто свою особисту через переклади, власне, текстів про війну англійською, ну і іспанською менше, але теж були. З одного боку, я бачу користь своєї роботи в тому, що про війну дізнається більше людей, і вони дізнаються про неї з перших джерел. З другого боку, мені спокійно, бо я знаю, що я можу бути корисна, я і є корисна, і я можу трошки, як би це сказати точніше, я можу трошки вийти за межі свого звичного я і в такий спосіб ніби легше переживати все, що з нами відбувається, все безпосередніми учасниками, чого ми стали. Тому що коли я це все описую англійською чи іспанською, мені трошки легше себе вмовити, що все це відбувається, можливо, не зі мною, з кимось іншим, з кимось, кого я зараз тимчасово заступаю на посаді, можливо. І в такий спосіб мені вдається точніше якось формулювати. Я зібрана і менше гублюся. Але я думаю, що я сподіваюся, що після нашої перемоги мені так само вистачить сил і на те, щоб не повернутися до себе колишньої, бо цього вже ніколи не буде. І світ незворотно змінився, і ми незворотно змінилися, і нам доведеться дуже глибоко переосмислювати, нам доведеться країну на всіх рівнях перебудовувати і перевинаходити для себе. І себе в країні нам так само, нам заново доведеться шукати своє місце. Навіть тим, хто щасливо і безперешкодно повернеться до своєї колишньої діяльності, вона вже не буде колишньою. Я це знаю так само після Майдану. Зміниться наш спосіб мислення, зміниться наша мова, зміняться наші слова, якими ми постійно оперуємо навіть у побуті, утворяться якісь нові порожнечі,
потім вони заповняться чимось, про що ми зараз, можливо, навіть не маємо гадки. Тому поки що я тримаюся от за цю можливість тимчасово відійти від звичної себе і дивитися на світ трохи іншими очима. Можливо, потім вони цей погляд я зможу собі привласнити, присвоїти. Дуже дякую, Анна, за відповіді і за, власне, дуже емоційно, як на мене, пояснення того, що відбувається, як сприймається реальність для людей в Україні. Як, на вашу думку, що західні інтелектуали, західні автори ніколи не розуміли про Україну та українців і взаємовідносини між Україною та Росією? І чи присутня зараз Україна і українці у сучасній західній літературі, якою є ця присутність? Бо, власне, як і Юлія, як культурологиня, і ви, як перекладачки, я думаю, це, ну, бачите зблизька, досить таки зблизька. Ну, власне, мені здається, що тут важко якось так узагальнювати, і не знаю, чи потрібно, да, тому що коли ми говоримо про західних інтелектуалів, то ми всі розуміємо, що насправді цей західний простір, він є безмежно великий, так, і він відрізняється від країни до країни. І якраз з початком війни це стало дуже очевидно, що в нас є країни, в яких в нас як українських голосів, я не буду казати інтелектуалів, але просто там гуманітарних голосів, які хтось десь чує. В нас це є проблема. В одних країнах значно більше, в інших країнах значно менше. І от я навіть вже зі своїми друзями так трохи жартувала, що я якось трохи промахнулася, коли я вчила німецьку мову, так, тому що, власне, цей німецькомовний простір, він є одним з найпроблемніших, ну, принаймні, в європейському регіоні, так, ви це теж всі розумієте. І от перші тижні, ну, тобто навіть не перші тижні, а коли я вже почала якимось чином намагатися зрозуміти, як це, ну, тобто як це сприймається на Заході, і коли в нас з'явилася ця потреба доносити нашу думку, і ми почали розуміти, що її розуміють не так, то ми це ще й раніше розуміли, але, ну, власне, я почала якось більше стежити за тим, що пишуть в німецькомовних джерелах, і теж є, наприклад, різниця між тим, як це сприймається в Австрії, як сприймається в Німеччині. Мені здається, що річ не те, щоб не розуміли, тобто для дуже багатьох німців, про що теж вже дуже багато сказано і написано, ця різниця між українським і російським, вона в дуже багатьох випадках є якоюсь ефемерною, так? Тобто і навіть зараз, коли вони вже бачать і чітко розрізняють, що Україна – це не Росія, дуже багато речей доводиться пояснювати надзвичайно базових. І для нас це спочатку був такий трошки шок, але цей шок не зараз теж, тобто не з лютого 22-го року, а він був із 14-го року, так? Тобто коли ти розумієш, що якісь речі, які нібито мали бути всім зрозумілі, вони не зрозумілі. І мені здається, що наше завдання зараз зробити так, не просто, щоб якісь конкретні меседжі доносити, тобто там скласти список зі 100 меседжів, які нам важливо донести, а важливо просто, щоб наш голос український, він був присутній в цьому якомусь європейському дискурсі. Ну, скажімо, я буду говорити не науковому, а, власне, інтелектуальному, так, коли ми говоримо там про якісь культурні додатки найбільших німецьких газет. Потрібно, щоб цей голос був, і щоб цей голос був такий поліфонічний, так? Тобто, щоб українці брали участь в цьому полілозі, і не лише в контексті того, що їх там просили прокоментувати, не знаю, там твір української літератури, або так, як зараз дуже велика кількість запитів, от, наприклад, там складіть список 5 книжок, які допоможуть нам зрозуміти Україну, або там українську війну, там 5 фільмів, і ще чогось, а щоб ми могли долучатися до тих тем, які взагалі стосуються загального регіону, так? Тобто, щоб ми були цим голосом, який є суб'єктний, який має вплив. І тут питання в тому, яким чином це зробити. Тобто, мені здається, що це дуже комплексне завдання, і це, власне, те, що зараз, про що дуже багато думають, і, ну, тобто, і багато мудріших за мене людей, які складаються якісь такі різні навіть стратегічні плани, так? Тобто, про що треба говорити. І мені здається, що тут
це завдання дійсно дуже, навіть не на місяці, а на роки. І кожен просто повинен брати якусь ділянку на себе, так, тобто ставати видимішим там, де він може ставати, так, тобто їздити на якісь ярмарки, не ярмарки, зараз дуже багато, власне, цих пропозицій зараз настільки багато, що треба просто погоджуватися, так, і треба просто максимально, де ти можеш, доносити цю українську позицію. Мені здається, що це головне зараз. Згодна, Роксоляно. Юлія. Та я, напевно, продовжу про цю подолання ізольованості, про те, щоб стати голосом, якби не матеріалом, а голосом, так, ніби є оцей відомий поділ на перші, другі, треті світи, також які дисципліни займаються вивченням країн цього першого, другого, третього світу, так, що якщо там перший світ – це економіка, другий – це політологія і там соціологія, а третій – це культурна антропологія. Тобто, якби з цікавого матеріалу для досліджень, якби треба перетворитися на людей, які можуть, досвід яких навіть і може створити цікаві поліфонії, власне, коли вони беруться досліджувати щось. Я от чомусь про це останнім часом думаю, що як український дослідник може досліджувати щось не пов'язане з Україною і вносити в це якісь абсолютно інші обертини, ніж це було до того. Бо ми знаємо, наприклад, про те, що дуже часто українські події, вони включають тільки українських учасників, і вони, так би мовити, створюють такі гетто, де якби всі зрозуміли, всі просто говорять про те, і всі згодні там один з одним. І мені здається, що це також в тому ж в той напрямок, де Роксолана казала, що мені здається, що треба якомога, щоб більше українських учасників було в неукраїнських подіях, які говорять про абсолютно інші речі, і там власне створюють цей дискомфорт тим, що говорять про свою якусь позицію, уже напевно тепер більш голосно і впевнено, ніж ми це, напевно, могли робити до 24 лютого. Та, напевно, в якийсь такий спосіб. А, відносно, та, от те, з чого я почала, це от присутність, відсутність в різних, умовно, західній та літературі. І останнім часом спливають оці речі, про них нещодавно Катерина Ботанова писала, про сучасне мистецтво там в другої половини ХХ століття, так, і наприклад, польський дослідник Пьотр П'ятровський писав про авангард в тіні Ялти, і про те, він був готовий бачити авангард де завгодно, тільки власне на теренах України це була така біла пляма. Так само такі великі антології, типу як, наприклад, історія сучасного танцю в Європі після 1989 року, так, включають всі країни Балтії і так далі. І так само на Україні там біла пляма. Тобто оце якби ці лакуни якось треба заповнити, але не в такий просто в якийсь дуже творчий спосіб. Не знаю ще в якій, але такі якісь мої думки щодо цього. Дякую. Дякую, Юлія. Анна. Я так слухала колег і думала, що досі ми звикли часто пояснювати себе в такий ніби апофатичний спосіб, відштовхуючись від все одно більш звичного для Заходу російського дискурсу. Тобто ми казали, ми презентували себе світові все одно так чи інакше, протиставляючи себе Росії. І мені здається, що зараз від цієї практики нам варто почати відходити, але для цього ми повинні самі для себе спершу навчитися сприймати себе не пострадянською країною, не країною, яка є чимось відмінним
від Росії. Це вже само собою зрозуміло. Ми повинні якось самі для себе перевинайти наше місце на культурній мапі. І вже після цього нам буде видніше, як пояснити західній аудиторії те, чого не лише вона поки що про нас не розуміє, а те, чого поки що про себе не розуміємо ми самі. Тому що ми зараз, повернуся до однієї зі своїх попередніх тез, перебуваємо в процесі перевинайдення країни, який триває вже, мабуть, 9-й рік, але саме зараз він вийшов на якийсь такий прискорений темп і на зовсім новий рівень, до якого ми самі ще повинні пристосуватися. От мені здається, що відповідаючи на питання, чого Захід про нас, можливо, не до кінця розуміє, ми мусимо відповісти самі собі, чого ми самі ще не звикли про себе знати. І от тоді буде якось набагато простіше. Дякую, Анно, а також позбутися комплексу меншовартості, який нас постійно мучає. І ми постійно намагаємося комусь доводити, що ми варті уваги і взагалі чогось заслуговуємо, і нас мають кудись прийняти, ми маємо стати членами чогось, тому що ми дуже хороші. І, власне, ми маємо усвідомити, що ми справді такими є. І нам, можливо, не потрібно постійно доводити це комусь і самим собі. Власне, моє наступне питання є більше до Юлі, тому що я знаю, що вона працює також у провідному українському науковому часописі «Україна модерна». І в мене таке питання досить більше практичне, чи взагалі можуть такі журнали зараз більш-менше існувати у ситуації війни, чи можливо готувати взагалі нові випуски журналу, чи це просто навіть фізично, логістично можливо. Тобто, що зараз відбувається з часописом, Юлії? Я маю такий досить уривчастий контакт із головними редакторками, з Оксаною Овсіюк і Галінадою Грінченко, які знаходяться в Києві, в Харкові відповідно. Я знаю, що жодна з них не залишилася в їхніх містах. І також наша технічна підтримка також залишилася в Харкові, з ним я контакту не маю взагалі. І наша діяльність поки що існує тільки в інформаційному такому полі. Оксана відслідковує можливості, які є для українських, в основному істориків, але будь-яких гуманітаріїв на Заході, і ми їх розміщаємо на сайті. Наскільки я розумію, поки що це неможливо. Поки що говорити про підготовку нового числа не на часі, але я впевнена, що як тільки досягнемо якоїсь нормальності, то ця діяльність буде відновлена. І також цей журнал буде таким майданчиком для істориків і взагалі для науковців, які готові говорити про війну і її наслідки передумови. Тобто поки що ні, але я думаю, що найближчим часом безумовно так. Дякую. Дякую, Юлія. Рекселена підняла руку. Та, власне, якщо можна, це ніби питання було не до мене, але я насправді теж трошки до України модерної теж як перекладачка причетна, і я якраз хотіла такий позитивний знак внести в цю розмову, тому що якраз вчора ми списувалися з однією з редакторів, яку згадувала Юля, з Галінадою Грінченко, і якраз одне з питань, яке там поставало, та це було те, що вони хочуть відновлювати потрохи діяльність, і були питання, тобто зараз всі, хто
насправді потрошки намагаються і журнали, і якісь, і видавництва, до речі, повертатися до роботи. І одне так з перших питань люди так обережно питають, де ви є, чи у вас все гаразд, чи всі живі, так? А потім друге, тобто, чи готові ви повертатися. Мені здається, що це, от, власне, ну, не знаю, коли і що, але насправді, що це вже потрошки буде відбуватися. Дякую, Роксоляно. Я думаю, що я перейду до свого, напевно, останнього питання, і тоді я віддам ініціативу присутнім, якщо хтось захоче запитати про чи прокоментувати. І моє питання, яких, власне, зараз творів бракує українцям, або які художні чи наукові твори мали би бути перекладені, бо вони, власне, напевно, найближче до того, що відбувається в Україні, можливо, допомогли б українцям якось краще зрозуміти, пояснити для себе або чи навіть пережити досвід війни. Анна? Чи Роксоляна, хто? Ну, можу я коротко сказати, бо я так обмірковувала це питання, коли готувалася до розмови, і я, чесно кажучи, не знаю, чи українцям щось іззовні може допомогти осмислити війну, якої не було, мабуть, ніколи навіть в історії ХХ століття, включно з Першою світовою. Хоча, власне, мені здається, що саме справу, незакінчену справу українців, які воювали за незалежність Першої світової війни, ми зараз продовжуємо. Після Першої світової війни ми зараз продовжуємо. Ми, як мені здається, нам, скажімо так, передали естафету наші попередники з війська УНР. І якщо щось і могло би нам пояснити, що з нами зараз відбувається, то це, мабуть, навіть не перекладні книжки, а це документи, спогади, ну, і літературні твори, і вірші, власне, періоду і географічно, ну, словом, дотичні до перших визвольних змагань. Тому що мені здається, що ми зараз їх мусимо завершити. І ми мусимо знати, що із чого, як починалося. Тому я не знаю, чи світова література, якщо зовсім чесно, здатна нам зарадити у війні на виживання. Дякую, Анна. Роксоляна. Та, ну, я так навіть усміхнулася, коли Аня відповідала, тому що в мене насправді теж була ця думка про те, що зараз нам, ну, тобто мені, наприклад, я по собі можу сказати, важливі, тобто хочеться більше цей досвід осмислювати не через якісь перекладні речі, тобто, ну, або навіть там читання іноземних текстів, а повернення, власне, до історії. Тобто я як філологиня можу сказати, що першу книжку, яку я змогла читати, це були історичні есеї Івана Лисика Рудницького. І це для мене стала така дуже заспокійлива лектура, так, особливо, коли я почала читати про Переяславську раду і про ці речі, тобто як як росіяни інструменталізували, власне, все, що відбувалося в наших взаєминах впродовж століть, тому що це додає якогось такого розуміння того, що це ця війна, яка насправді триває століттями, воно було і раніше, але коли ти це прив'язуєш до конкретних фактів, це дуже допомагає. Але водночас мені здається, що взагалі все, що пов'язане з історією, так, з цим 20-м століттям, яке мені все одно здається, що ми
дуже погано осмислили, а те, що осмислили, насправді вже й забули, так? І це теж, до речі, чому зараз не спрацьовує Ганна Аренд зі своїм банальним злом, чому не спрацьовує Карл Ясперс, так? Я його якраз для України модерні минулого року у фрагменти перекладала, і я розуміла, що як оці тези про колективну провину, там, про політичну, моральну, ці всі речі, чому вони зараз не працюють. Тому що ці речі повинні актуалізуватися в кожному поколінні. А зараз, як ця ситуація війни поставила нас перед фактом, що ми повинні це актуалізувати навіть для самих себе, тому що якщо ми навіть це читали 5-10 років тому, воно сприймалося зовсім інакше. І тому це мені важливо, так, скажімо, читати там Сергія Плохія, який пише про ленд-ліз, так, тобто це от зараз, коли ця ситуація виникає нових наших взаємин з американцями, коли ми вимагаємо зброї, і ти читаєш, яким чином це маніпулювалося між американцями і Радянським Союзом, ти розумієш, звідки це теж росте. І це теж якась така річ, яка вона не допомагає так миттєво перемогти в війні, але вона допомагає це зрозуміти для себе, якимось чином заспокоїтися. А надалі, мені здається, що зараз це теж такий важливий маленький нюанс, що мені здається, що ми зараз повинні ті перекладні проекти, які ми повинні ініціювати, вони повинні бути не на сьогоднішній день, тобто не на воєнну повістку, а думати про це завтра. Так, і мені здається, що зараз важливо трошки зміщувати акценти, тобто щоб ті літератури сусідніх народів, ну крім одного, скажімо, сусіднього, щоб вони ставали в нас видиміші. Так, тобто ця вся центральна східноєвропейська література, яка все одно проникає значно менше навіть сюди. Тобто і цих текстів є дуже багато речей, які нам потрібно наново осмислювати, реконтекстуалізувати для себе, щоб могти в оцій новій реальності шукати зв'язки і бачити, де ми вже ці зв'язки маємо, і де ми їх маємо поновлювати, а де ми повинні будувати щось зовсім нове. Мені здається, що це теж дуже важливо. Дякую, Роксоляно. Юлія, чи ти хотіла би сказати щось? Ну, крім того, що треба безумовно... Я безумовно повернусь в своєму викладанні до Лисяка Рудницького, і треба більше історії, ну, можливо, некрополітику, МБМБ, можливо, про постколонію, щось таке, але це теж на післязавтра заняття, коли нам треба буде якось обдумати ті втрати, які в нас безумовно будуть. Я просто тут уже, якби, оскільки я можу користуватися широкою парасолою культурології, то я можу якось так казати, що цей текст. Ну, я думаю, що саме цього автора було б корисно також долучити до тої літератури, яка перекладена у нас буде. Дякую, Юлія. Також тому що тут вже згадувалося Карудницького, то теж буквально минулого року ви в духі літера видали його щоденники. Тому всім, хто хотів би поцікавитися, власне, його досвідом і імміграційного життя після Другої світової війни, то дуже цікаве читання і прошу звернутися. А тим часом у нас у чаті є питання від пана Реймонда Арента. І він питає англійською, але я перекладу. Який ефект може мати війна на реформу української мови? І, тобто, як це позначиться на перегляді і зміні попередніх спроб русифікувати українську мову? І чи зникне суржик? Можна тоді я почну з кінця? Та я думаю, що суржик нікуди не зникне, тому що реформа, зрештою, на нього жодним чином не впливала, та суржик стосується власне основ побудування, і в ньому, ну, тобто, цьому немає нічого страшного. Мені здається, що, ну, тобто, звичайно, що будуть якісь зміни відбуватися мірою того, як будуть люди жити, з ким взаємодіяти. Так, але стосовно вплив на реформу, це, власне, якесь таке досить несподіване питання. Мені здається, що недавній правопис, тобто нова його редакція, яка є, тобто там було багато якихось таких неузгоджень, так, але курс, який було взято в той бік, тобто я сподіваюся, що його буде якось послідовніше впроваджено
в якусь гуманітарну сферу, ну, зокрема, там, видавничу справу, так, тому що я знаю, що це було таке болюче питання, але зараз я сподіваюся, що, багато речей будуть сприйматися менш конфліктно, так, тобто, ну, особливо тих, які стосуються, там, скажімо, повернення норм мови початку ХХ століття, так, тобто, що ці речі будуть зараз сприйматися якось менш конфліктно, і що більше людей будуть готові їх якось впроваджувати в свою мову. Хоча насправді, коли чесно, мені здається, що, ну, це навіть не далеко не, не найважливіше питання, так, тобто вже би тобто тут, власне, я перепрошую за таку трошки плутанину, мені здається, що просто треба розмежовувати оцей усний вжиток, так, тобто те, що стосується, я сподіваюся, що вже так це можна помітити, що воєнна ситуація вплинула на те, що української мови стало більше, я сподіваюся, що її буде ставати більше. А те, що стосується правописних норм, тобто мовної реформи, так, тобто це речі, які мають відбуватися в якійсь сфері професійній, це має бути затверджено мовознавцями, а далі воно просто повинно виконуватися тими людьми, які цим користуються, так, то ті, хто видають книжки, ті, хто пишуть газети і так далі. Ну так, воно або приживеться на практиці, або не приживеться, майбутнє покажуть. Але от я особисто можу сказати, що я зараз більш точно відкрито ставлюся до деяких нововведень слів, тобто деякі слова, які вже здаються нам такими дуже українськими, але ними не є, і вони витісняють, їх намагаються витіснити словами, щоб якомога далі відійти від російської мови, або це стосується і написання, там ефір, етер і так далі, то я от особисто зараз точно значно більш відкрито до цього ставлюся і вважаю, що це правильно, власне, через тому, що розвивається така дуже сильна відраза до російської мови, і тому хочеться просто самоусунутися від цього російського так далі, як тільки це можливо, і якщо можна якісь слова, які як якимось чимось нагадують про російське, їх прибрати свого навколишнього середовища, то от дуже хочеться це зробити. Тому я думаю, що, можливо, до певної міри це буде мати вплив на те, як формується українська мова, тобто як це відбувається, скажімо, дерусифікація української мови. От чи хтось хоче ще щось сказати, чи є у нас питання і коментарі? Ну, якщо можна, я ще додам до того, що сказала Роксоляна, і щодо суржику, і щодо мовної реформи загалом. Щодо суржику, я хочу наголосити, що важливо розмежовувати, власне, суржик як штучне утворення і природні абсолютно різні, яких багато в українській мові, через те, що Україна велика, місцеві діалекти і говірки, які можуть бути, скажімо, насичені словами, які помилково сприймаються як російські, або словами, які є природними для обох мов, але десь вони є більш вживаними, десь менш вживаними. Мені здається, що це знову ж до питання того, що ми маємо розуміти самі про себе. Ми маємо багато відкрити самі для себе про власну мову, в тому числі і того, що природні форми її існування часто можуть бути несподіваними для нас самих, тому що їх дуже багато. А щодо того, щодо реформи правопису і всього, і загалом мовної ситуації, і як на неї вплине війна, то я сподіваюся, що війна, що після війни мова почне природніше сприйматися як засіб комунікації, а не як важіль політичного впливу. І ось тоді, коли ми
просто визнаємо українську мову як органічну, питому і невід'ємну частину української ідентичності, а мені здається, що це зараз відбувається, ну, навіть на тому рівні, що ось, скажімо, протоколи, я боюся помилитися, якщо так, то прошу мене поправити, але наскільки мені відомо, то протоколи бойових медиків чітко прописують вимогу розмовляти українською, навіть якщо в побуті ці люди є російськомовними, щоб поранений, якщо він без свідомості, чітко ідентифікував, на якому він боці. І ось коли на всіх рівнях нашого буття мова просто буде сприйматися як невід'ємна частина нашої ідентичності і російськомовними українцями, і україномовними, що вже відбулося, то тоді українізація і поширення української мови відбудеться і швидше, і природніше. І без, ну, якщо мовою нарешті перестануть маніпулювати. От я сподіваюся, що після війни з мовою відбудеться саме оце. Дякую, Анно. У нас є дві піднятих руки. Я розпочну з Оксани Винник, тому що помітила, вона була першою, і наступною буде Олена Сіваченко. Добрий вечір доповідачкам. Дуже дякую, що ви до нас сьогодні приєдналися. І в мене питання до Юлі як викладача. Ти говорила багато про своїх студентів УКУ. І я не знаю, чи ти знаєш відповідь до кінця, але очевидно, що Львів досить спокійне місце, настільки, наскільки можливо зараз в теперішніх ситуаціях. Що відбувається з студентами з тих регіонів, де зараз війна, як Харків, Маріуполь, з всіх цих міст, де навчання перервано, ну, зовсім. І чи є випадки, що студенти з вузів зі сходу України, що вони намагаються до вас потрапити як до університету? І чи взагалі є, я не знаю, чи ти знаєш, бо це швидше, напевно, добіж до адміністрації вузу, чи є якась координація між університетами, якась співпраця між університетами і розуміння того, що робити, ну, вам разом як освітнім закладом зараз в Україні, чи є якісь, ну, чи є якісь плани, як один університет може допомогти іншому університету? Я знаю, що напевно це не є питання до тебе як викладача, але можливо ти щось чула чи знаєш від своїх колег. І напевно маленький коментар для Роксоляни. Ти сказала, що ти зараз хочеш більше звертати увагу до історії, але останніми тижнями я думаю про тебе як про перекладача книжки «Жінка в Берліні» з німецької мови. На жаль, це, ну, тобто, це мимоволі. Тобто, книжка, яка настільки зосереджується на сексуальному насильстві в Берліні в 45-му році, де при звідці і радянські солдати. Тому, бачиш, Ти хочеш читати історію, а ми думаємо про твій переклад. Я думаю про твій переклад «Жінки в Берліні». Дякую. Оксана, дякую за таке питання. Я не знаю, чи є кооперація між університетами, але я знаю точно, що наш університет приймає студентів як мінімум з одного іншого сумського університету. Точно не знаю його назву, перепрошую. І було кинуто зголошення, що якщо ви готові прийняти цих студентів на свої курси, то, будь ласка, напишіть, на які, скільки цих людей. І в них була можливість записатися, там декілька людей навіть записувалися на мій курс, але вони сказали, що ой, там, якби ми не знаємо, чи ми зможемо це, якби, тепер відходити, тому що наш університет продовжує навчання, поновлює навчання. Я підозрюю, що ці ковідні роки, вони нам, вже такий гарний досвід нам
дали онлайн-навчання. Я так розумію, що освітяни теж в будь-яких умовах готові це продовжувати, особливо зараз, бо це для студентів, оскільки я чую від них, це велика підтримка і підтримка відчуття нормальності в ненормальних умовах, які ми потрапили. Але чи є координація між університетами, я, на жаль, цього не знаю. Я знаю, що наша Альма-Матер, Кемеренська академія, вона взяла, по-моєму, трошки довші канікули до кінця березня там були задекларовані, тому що вони готувалися до облоги. І наскільки я цю ситуацію зрозуміла, і тоді, коли католицький університет вже оголошував, що ми починаємо працювати, Кемеренська академія писала, що ні, ми ще якби почекаємо. Я так розумію, вони почали от тиждень тому. Літній весняний семестр, ось то, ну, поки що в якийсь такий спосіб. А чи я знаю просто, що я цікавилась там в Харкові, ну там буквально мені здається, що корпуси постраждали якісь, тобто, можливо, не весь університет, але частина. І як вони як собі дає раду університет Каразіна, я не знаю. Але ну так, деякі приймають. Дякую, Оксана. Дякую. Я ехо чую. Я передаю слово Олені Сіваченко, вона піднімала руку. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, колего, в кого який час. Ми тільки що попередньо, ви, верніше, мали розмову про статус української мови, про долю української мови, про долю українського суржика. Я хотіла повернутися трошки до цього обговорення, тому що нещодавно я мала розмову з колегою зі Сполучених Штатів. Вона сама з Харкова, але вона викладає російську мову. І як вона мені розповідала, каже, що вона наразі не може викладати російську мову так, як це було раніше, де розповідати про Росію. Натомість вона викладає російську мову, але при цьому вона зосереджується на Україні, на Білорусі і на інших країнах, де російська мова, скажімо, є поширеною. І вона, наприклад, говорила про таке: я категорично проти віддавати російську мову росіянам. Чому ми повинні російську мову, скажімо так, ну не те, що чому повинна російська мова асоціюватися лише з Росією? Україна дуже багато доклала зусиль протягом цих 300 років окупації до розвитку російської мови, до розвитку російської культури, російської літератури. Я знаю, що Тімоті Снайдер подав, ну не тільки лише він, це досить таке популярна думка про те, щоб, я не знаю, створити український варіант російської мови. Як, що ви думаєте з цього приводу? І на вашу думку, який повинен бути статус російської мови в Україні? Дякую. Дякую, Олена. Хто хотів би? Може, давайте я почну як людина не від філології, я просто далі про своє викладання української культури. Це був один із таких підставових моментів для мене і моєї колеги, коли ми курси розробляли, що російська мова, власне, Курков, про якого пише Маргарита в коментарях, що так, це частина нашої культури також, давайте про Гоголя поговоримо і так далі. Ми на всьому наголошували. Але тепер мені просто, ну, якби, я не хочу, ну, якби, зовсім в цей фольклор занурюватися, що там, де є російськомовні громадяни, туди рано чи пізно прийде Росія їх рятувати. Мені просто здається, що це настільки, ну, поки що питання дійсно політичної безпеки чи що. Мені дуже сподобався цей приклад вашої колеги, яка вирішила, таким чином вирішила обрамити викладання російської. Ми будемо думати про це, але поки що мені вона небезпечною, здається, не знаю, будемо думати. Дякую за такий привід подумати про це. Так, я хочу тільки просто сказати, що, наприклад, в Сполучених Штатах є дуже багато викладачів російської мови саме з України. Я сама часом викладаю російську мову, а в Сполучених Штатах у
літніх програмах. І, звичайно ж, в такому плані я використовую можливість зосереджуватися не на Росії, а на країнах колишнього Радянського Союзу, там, де російська мова поширена, і зосереджуватися на ці питання. До речі, це студентам дуже подобається. Вони мені написали в евалюаціях, що їх дуже, наприклад, це дуже їм цікаво, що російська мова – це не є лише, скажімо так, надбанням російського народу Росії. Тобто, і так, використовувати російську мову, але при тому, при всьому, скажімо так, просувати українські наративи. Якщо можна, я трохи відповім. Можливо, буду опонувати вашій колезі, яка сказала, що українці і самі долучилися до розвитку російської мови, але вони долучаючись до розвитку російської мови, вони позбавляли розвитку українську мову. Долучаючись до розвитку російської культури своєю присутністю в ній через російську мову в тому числі, вони збіднювали і вимивали продуктивний ресурс із української культури. І, власне, крім того, що це питання політичної безпеки, як уже сказала Юлія, щоб нас не приходили рятувати, це ще й питання можливостей української мови в разі присутності поруч із нею російської як мови гегемона. Мені здається, що це дуже, дуже небезпечна теза, і мені здається так само, що ніякої української російської мови не існує і бути не може, тому що, ну, власне, через те, що будь-які наші спроби її якось кодифікувати, вивести в публічний простір і нею відмежуватися від Росії, призведуть тільки до нових спроб нас врятувати нашими сусідами. Тому відмежовуватися від Росії через російську мову, ну, я навіть не знаю, яку тут влучну метафоричну аналогію навести, але це настільки ризикована, в тому числі і для української культури, справа, що я би її навіть не починала. Хоча би тому, що, ну, я не знаю, як ваша колега, я себе ловила часто на тому, що, буваючи за кордоном і чуючи там російську мову, я просто про всяк випадок переходжу на інший бік вулиці, я навіть не думаю в цей момент, а можливо це там українці російськомовні чи білоруси, я просто хочу від цього відмежуватися. І, ну, я не хочу асоціюватися ні з чим, з чим одночасно асоціюється Росія. Тому, ну, от, даруйте зайву емоційність, але моя думка щодо цього цілком однозначна. Дякую, Анно. Я думаю, що, власне, цю емоційність зараз поділяє дуже багато українців, тому, власне, у нас є ще одне питання, принаймні, у чаті, і я думаю, що це буде останнє питання, знову ж, від Реймонда Арента, про те, як протидіяти впливові російських мас-медіа в Україні, особливо музики та популярної культури. Мені здається, що, власне, останнім часом, навіть перед війною, особливо вже після Майдану, цей вплив дуже сильно послабшав і завдяки різним адміністративним рішенням української влади, принаймні мені так не відчувалося, але можливо це моє суб'єктивне бачення, тому що це більше говорить про мій культурний вибір, але не іншими сприймається інакше. Що ви хотіли би сказати з цього приводу? Я цілком згідна, Ларисо, з твоєю тезою. Насправді це, мені здається, таке було перебільшення, на яке багато, я так розумію, хто зараз спирається, і думаючи, що це справді якось все ці
Росія, Білорусь і Україна якимось чином пов'язані, якимось цим медійним простором і культурним простором. Мені здається, що Україна особливо від 2014 року зробила, якщо не гігантські, то дуже великі кроки в напрямку геть від цього, і свого культурного продукту стало достатньо для того, щоб, також через те, що ти сказав, через адміністративні якісь міри, цього продукту стало достатньо для того, щоб покрити весь цей запит. Єдине, що залишалося так на вулиці, і ти його бачив і чув, це діти слухали Моргенштерна, але його аудиторія – це 12 років. Ну, мається на увазі, це такі, я намагаюся так пожартувати. Але мені здається, що великою мірою ніші були українські аналоги, і це все досить добре працювало. Така моя, але там. Можна я трошки нюансую, бо мені здається, що насправді трошки є різниця між тим, як ми говоримо про нашу якусь гуманітарну бульбашку, тоді я би на 100% з Юлею солідаризувалася, тому для мене, наприклад, чим ця війна, тобто з 14-го року, але та була таким якимсь трошки здивуванням, тобто що і зараз особливо з початком цієї війни, що росіянам так до нас, назвімо це дуже толерантно, не байдуже, тобто що вони так нас ненавидять, назвімо це речі прямо, і тобто що це все через мас-медіа, через телебачення йде, тому що в моєму випадку, наприклад, було якесь повне незацікавлення тим, що відбувається там на їхньому телебаченні, в їхніх журналах, газетах і так далі. Я не могла, то не те, що я не могла зрозуміти, для чого це робиться, але я загального масштабу, наскільки це на них вплинуло, я, чесно кажучи, його не розуміла. І мені здається, що тут опонуючи трошки тому, що Юля сказала, ми трохи недооцінюємо, який вплив власне ці російські медіа мали якраз на цю юнацьку аудиторію або взагалі на масовому рівні, тобто це не лише Моргенштерн, який там десь долинав по всій Україні з різних джерел, а що це власне і TikTok, і оці всі блогери Інстаграму, ще там Ютубу і так далі, які, бо я знаю, це, наприклад, по своїй землі, які плакалися, що їхні діти, наприклад, це слухали. Але я сподіваюся, що знову ця війна якраз дуже категорично цю ситуацію змінить, якраз через те, що зараз це все дуже різко пообрубовано, і не кажучи вже про те, що воно пообрубовано ще й в Росії через всі санкції і так далі. Тобто я сподіваюся, що це цього буде ставати, не те, що ставати менше, дуже багато людей пережили такий великий шок з тим, що відбулося, що для них це потреба в зміні джерел, з яких вони все це черпають, мені здається, що вона є вже майже такою неминучою. Дякую, Рекселяно. Я думаю, що зараз час уже подякувати нашим учасникам за цю чудову і дуже цікаву розмову. Я вдячна, що ви погодилися взяти у цьому участь у цей важкий час, знаходячись в Україні і, власне, переживаючи все те, що відбувається, можна сказати, що безпосередньо в епіцентрі подій. Тому я вдячна, що ви знайшли цей час, ви знайшли в собі сили і включитися, і поговорити, і висловити свої думки і емоції. Дякую також усім тим, хто включився і слухав, і ставив питання сьогодні. Я хотіла би також сказати, що наступна подія НТШ Едмонтонського осередку відбудеться 14 квітня. Це буде презентація літературного збірника Олександра Авербуха «Жидівський король». Значна частина цього збірника, поезія цього збірника, власне, присвячена також війні в Україні, тому що Олександр родом із Нового Айдару, і тому те, що відбувається 2014 року, дуже безпосередньо стосується його, і багато його емоцій і переживань, власне, присутні у цьому збірнику. Тому прошу також приєднуйтися до нас 14 квітня і слідкуйте за нашими подіями. Я тут припиняю.